Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає 123-й тиждень великої кривавої війни. Війни, яка кожного дня пожинає нові випадки смерті, насилля, руйнування, крові і сліз дітей України. Впродовж цього тижня особливо наше серце боліло за Харків і Полтаву, за наш Херсон, який ось буквально на кілька днів залишився цілком без світла. Окупанти вдарили саме по закладах охорони здоров'я, там, де людям рятують життя. Цей тиждень, знову ж таки, потряс усіх жорстокістю, з якою окупанти поводяться з українськими військовополоненими солдатами. Масові вбивства військовополонених, катування. А останньо потрясло усіх відео обезголовлення нашого захисника. Таке відчуття, що справді ворог скаженіє. Каже український народ, коли когось Господь Бог хоче покарати, забирає йому розум. Так виглядає, що окупанти позбавляються цього світла, звичайного людського розуму, яким світлом якого кожен повинен керуватися у своїх вчинках. Але відвідуючи ті наші зранені міста і села, маючи можливість зустріти особисто міського голову Харкова, відвідати Дім Милосердя для дітей-сиріт на Полтавщині в селі Деменки, хочу сказати, засвідчити, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Харків стоїть, Харків бореться, Харків молиться. На цьому наголосив отець і глава ОГКЦ Блаженніший Святослав під час проповіді на парафії Святого Миколая Чудотворця в Харкові з нагоди 10-річчя створення Харківського екзархату. Він зауважив, що від місця, де зараз триває молитва, до кордону, де йдуть активні бойові дії, кілька десятків кілометрів. Отець і глава Української греко-католицької церкви відвідав дитячий будинок сімейного типу Милосердя в селі Деменки на Полтавщині. Цим будинком вже понад 10 років опікується монахині згромадження сестер Милосердя Святого Вікентія. Сьогодні в дитячому будинку сімейного типу проживає 4 дівчинки. Український священик удостоївся нагороди до дня народження його величності короля Чарльза III. Отець Микола Матвіївський, генеральний вікарій Української католицької єпархії Пресвятої родини в Лондоні, був удостоєний цієї честі за заслуги у справі переселення біженців. Український вітальний центр був створений в центрі Лондона, щоб забезпечити єдиний контактний пункт для отримання необхідної інформації щодо прибуття, поселення та довгострокового проживання в Великій Британії для тих, хто був змушений покинути свої домівки через війну в Україні. Представники апостольського екзархату з робочим візитом відвідали державний секретаріат Святого Престолу в Римі. Зустріч відбулася напередодні відзначення 5-річчя заснування апостольського екзархату. У цей день відбулася зустріч з архієпископом Полом Річардом Галагером, секретарем Святого Престолу у справах стосунків із державами та міжнародними організаціями. Він запевнив, що апостольська столиця завжди готова підтримати український народ. Послання архієрейського синоду ГКЦ про війну та справедливий мир видрукували 6 мовами в одній збірці. Це видання накладом 1000 примірників відповідь на численні запити з усього світу на переклад послання, яке було прийняте на 96-й сесії синоду, що відбувався 7-8 лютого у Львові. Архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин освятив ще одну карету швидкої допомоги. Цього разу транспортний засіб передали для Військово-морських сил Збройних сил України. Цієї неділі Україна переживає особливий момент, особливе свято. Свято з шестя Святого Духа. Це день П'ятидесятниці. День, коли ми, християни, усвідомлюємо, що ми віримо в Бога, який стає даром для людини. Бога, який не бере, але дає. Бога, яким є джерелом нашого життя, нашого спасіння, нашої вічності. Бога, який себе дарує людині у Дусі Святому, об'являючи себе як Троїцю любові. Отець посилає Сина і дарує людині
Духа Святого. Вдивляючись у цю ікону троїчної Божої любові, ми знаходимо для себе ключ для стійкості, світло богорозуміння. Ми віднаходимо секрет здатності українців перемагати, перемагати безумство ворога, перемагати навіть тоді, коли ми змучуємося. Якщо ми віримо у Бога благодійника, ми самі повинні бути тими, які є здатні до благих, добрих діл. Цього тижня я мав нагоду побачити найкращих доброчинців України за минулий рік. Відбувся урочистий момент нагородження тих, які найбільше спричинилися своєю доброчинністю для порятунку життя в Україні, підтримки українського війська, підтримки цивільних людей, жертв цієї війни. Мене вразив один доброчинець із Сполучених Штатів Америки, приватна особа, який за останній рік на благодійність в Україні з власної кишені витратив сотні мільйонів доларів. Цікаво, що він не має жодного коріння в Україні, цілком не пов'язаний своїм походженням з Україною. Але він у своєму зверненні сказав таку фразу: «Я хочу впасти знеможений від вичерпання, даруючи все, що маю для перемоги України». Ця фраза глибоко мене вразила, бо це є ключ, як не змучуватися. Коли хтось чинить добрі діла, сам Бог буде його наповняти. Коли хтось віддзеркалює здатність Бога дарувати людині все, що він має, тоді навіть коли хтось знемагає, падає від вичерпання через благодійність, самовіддачу, потім встає, наповнений силою благодаті Святого Духа. Я сьогодні хочу закликати усіх, хто змучується, чиніть діла милосердя, і вони вас відродять, відновлять. Тут не йдеться про кількість, бо кожна вдовина лепта, навіть найменший порух доброчинності нашого серця буде для нас з вами ключем до зцілення наших особистих ран, буде засобом порятунку життя. І таким чином безумство ворога ми подолаємо мудрістю Божої любові. Коли ворог скаженіє в ненависті, силою нашої благодійності ми невпинно наближаємо перемогу. Отож, заохочую усіх донатити. Якщо ви змучилися, впадаєте в песимізм, чиніть добрі діла, і вони нададуть сенсу для вашого сьогодення і для вашого майбуття. І тоді найкраще зможемо відсвяткувати День П'ятидесятниці, зіслання Пресвятого Духа на Божий люд, на кожну людину, на Божий Всесвіт. Боже, благослови Україну. Благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, ми знаємо, що благодійна Україна – це благословенна Україна. Відроди нашу здатність до благодійності. Коли ми вичерпуємося, творячи добро, будь Ти джерелом нашого відродження. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!